На Буковині проходить всеукраїнський чемпіонат з футзалу серед прикордонників. До нашої області з'їхалися 11 команд військовослужбовців. Для того, щоб попасти на цей турнір, наші військовослужбовці в своїх частинах проводять соревнування, роблять відбір. І тут участвують і показують свій пік спортивної форми. Буковинський прикордонник Сергій Бабчук розповідає, цього року у їхньому загоні з'явилося сучасне футбольне поле. Завдяки цьому на тренуваннях вдалося покращити тактику гравців і налагодити командну гру. Були тренування, настроювались морально, настроювались, вивчали трошки суперника, оцінювали можливості свої, суперника можливості. Поки все вдається так, як планували. З настроєм на чергову перемогу приїхали на Буковину команда прикордонників із Сумщини. Кажуть, тренувалися мало не щодня. Тренування проводили ми на свіжому повітрі, на відкритому, тому команда у нас, так би сказати, в зборі і готові до нових звершень. Добре налагоджена капітанська робота нашого капітана Лютенка Володимира, який завжди є незмінним фаворитом нашої команди. Я йому також віддаю велику шану і всім гравцям, які не полишають спорт. У прикордонній службі кажуть, такі турніри покликані пропагувати здоровий спосіб життя серед військовослужбовців та їх родин, а також є доброю адаптацією та реабілітацією для учасників бойових дій. Адже більшість гравців команд виконували бойові завдання на сході нашої країни. Мар'яна Кебач, Чернівецький промінь.